Тетяна, у вас хвилина. Так, я не буду зараз говорити про великі геополітичні речі, я скажу про тактичні, як нам вистояти. Тут прозвучало багато слушних думок, зокрема поставити діагноз. Прозвучало слово хаос, я абсолютно з цим згодна. Росії не важливо захопити Україну, Росії не потрібно обстрілювати тут українські міста. У Росії потрібно організувати тут хаос, щоб ми самі себе з'їли. От що потрібно Росії. Тому, коли я, наприклад, на початку цієї програми розповідала, що у нас є небезпека, що російські танки прорвуться про Іванків, я якраз, до речі, і мала на увазі цей сценарій. Пройшовши туди, через безлюдний Чорнобиль, не обстрілюючи ніякі міста, ставши там, почати шантажувати українську владу, а давайте воду в Крим, а давайте вибори Верховної Ради на окупованому Донбасі, щоб сепаратисти зайшли в український парламент, а давайте міністрів зробимо з окупованого Донбасу сепаратистів, давайте український Енергоатом приєднаємо до Росатому і багато таких речей, які Україну будуть руйнувати з середини. Оце є насправді найбільш страшний сценарій, і тому ми повинні якраз готуватися до цієї точкової протидії, зокрема танкам під Іванковим. Що я тут хочу сказати? Ми не можемо хаяти країни НАТО. А хто нам закриє повітряний спосіб, простір, якщо не вони? Знову таки, треба говорити про конкретні тактичні речі. Зарплати для військових. От зараз Верховна Рада не мусила нікуди розбігтися, поки вона б не підвищила зарплати до військових. Бо за останні роки військові професійні, які пройшли 14, 15, 16 буремний рік, розбіглися з армії. Далі, скажу плюс, який зробила сьогодні влада, до речі. Це я говорила про мінуси, про плюс. Плюс, сьогодні було прийнято рішення, щоб в бригадах створювати сили швидкого реагування, невеликі підрозділи, озброєні ПТРК. Це дуже важливо. Так само було прийнято рішення, щоб подібним шляхом йти і в теробороні. Це також дуже важливо. Плюс, ще треба закупити паливо. В минулому році потреби армії були забезпечені тільки на 17%. У нас загроза з Білорусі, а звідти надходить дизель. Тобто дуже багато таких речей. Yeah.